Концерт пам'яті народного артиста України Ігоря Білозіра підходить до завершення. Це остання композиція. Сьогодні ми в цьому концерті разом з його організаторами намагалися вам запрезентувати багатогранний талант Ігоря, поговорити про вчорашній день, про сьогоднішнє, про майбутнє української сучасної пісні. Я не буду зараз з вами прощатися, тому що телерадіокомпанія «Ера» і «Перша національна» в живому ефірі продовжить своє мовлення звідси, зі Львівського стадіону «Україна», де відбувалося це дійство. Ще раз хочу повторити, що, на жаль, мрія Ігоря Білозіра про те, щоб зібрати тут на сцені всіх найкращих українських виконавців, виповнилося саме таким чином. Але життя триває, і нам з вами його продовжувати. Залишайтеся з нами на Першому національному в телерадіокомпанії «Ера». Я запрошу вас за лаштунки цього дійства, можливо, навіть за лаштунки сучасної української культури. Заспівана Ігорем Білозіром. Ми дякуємо всім вам, всім тим, хто прийшов. Ми дякуємо за любов до Ігора всім його друзям і родині. Найбільше трьом жінкам, які доєдналися до організації цього концерту. Ми дякуємо сестрі
Ігора. Ми дякуємо дружині Ігора і дякуємо племінниці. Я запрошую до слова дружину Ігора Олю. Ігоре, сьогодні твоя душа зоряною дорогою мелодій лине до неба, але ти залишаєшся. Залишаєшся недоспіваною піснею любові у моєму серці, залишаєшся музикою у наших душах. Якщо з неба зараз дивитися на вогні на стадіоні, їх без сумніву тисячі, але найбільшими написано «Ігор». Я думаю, що цю напис побачить. Дякую вам, люди доброї волі. Бережіть українську пісню в своєму серці. Бережіть тих, хто живе. Любіть тих, хто буде жити. Ігор Білозір. Вмерте, щоб народитись і жити вічно. Дякуємо вам, і нехай пісні Ігора Білозіра співає вся Україна. І молоді, і дорослі. Дякую вам, бережіть українську пісню. Дякуємо вам, людям доброї волі, всім тим, хто любить Україну, всім тим, хто прийшов привітати Ігора Білозіра, який залишається поміж нас і назавжди з нами. Дякуємо. Пам'ятаю